цієї неділі на телеканалі ТЕТ. Українська пісня зазвучить по всьому світу. Новий етап проникливих нокаутів. Українські таланти співатимуть душею. Тренери і радники обиратимуть серцем. Я просто вражений. Чи би хотіла мати твій голос? Хто потрапить у патріотичний фінал? Тут нікого викидати, ну нікого. Дивись проект, який додає сил, та долучайся до благодійної ініціативи. Шоу просто вражає. Голос країни цієї неділі о 21:00 на телеканалі ТЕТ.